Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про мозочкову та сенситивну атаксію. І так, мозочкова атаксія. Мозочок розташований в задній черепній ямці, і його черв'як відповідає за м'язи тулуба та шиї, а при ураженні розвивається статична атаксія і інші симптоми, про які ми поговоримо. Півкулі мозочка відповідають за м'язи кінцівок і, відповідно, розвивається динамічна мозочкова атаксія, якщо вражаються півкулі. Відповідно, є соматотопічне представництво. Детально раджу вам звернутися до надзвичайно цікавої книжки, які написали Віталій Іванович Цимбалюк та Володимир Володимирович Медведєв і Сенчик «Церебелюм або мозочок». І так, функції мозочка. Це забезпечення рівноваги, координації рухів та регуляції м'язового тонусу, а також відповідає за когнітивну функцію. І так ми бачимо пацієнта, в якого нас спостерігаємо порушення рівноваги. І так, це прояви статичної атаксії. Пацієнт не може стати в позу Ромберга, бачите, попросили його поставити разом нижні кінцівки, витягнути руки вперед. І, відповідно, ми бачимо нестійкість. Також порушується хода. Називається така хода п'яною ходою або хода моряка. Широко розставлені нижні кінцівки, пацієнту важко йти. Динамічна атаксія є проби, яка називається пальця-носова проба. Це ми бачили норму. А також у пацієнта з ураженням мозочка бачимо атаксію та мимопопадіння, яке спостерігається як при відкритих, так і при закритих очах. Порушується співдружність рухів. Ось ми бачимо норму, проба на діадохокінез і адіадохокінез у пацієнта з ураженням мозочка. Інша пронаторна проба. Просимо зробити пронацію та супінацію. Бачили норму. І у пацієнта з порушенням мозочка – гіперметрія. Гіперметрія спостерігається. Також є проба для нижніх кінцівок – це п'ятково-колінна проба. Ось ми бачимо, як вона виконується в нормі, зліва та справа. Дивимося на два моменти – чи попав пацієнт і чи рівно провів по гребню великого мілкової кістки. І так, пацієнт промахнувся і спостерігається атаксія. З іншого боку, також промахнувся і спостерігається атаксія. Бачимо, з двох спинів попросили пацієнта повторити цю вправу. Змінюється почерк. Почерк стає великим, великі літери, мегалографія. Бачите, пацієнту важко писати, важко скоординувати свої рухи під час письма. Спостерігається ністагм. Бачимо, ністагм в даному випадку в сторони. Відводять погляд в сторону і спостерігається, бачите, ністагм. Також у наших пацієнтів спостерігається скандована мова. Як вас звати? Мене звати Кирилл. Що вас турбує зараз? Мене зараз, в даний момент, хитає те, що хитає, коли я йду. Мене хитає те, що я погано вночі сплю. Особливістю скандованої мови є наголос на кожен склад. Також у пацієнтів розвивається м'язова гіпотонія, яку можна перевірити під час перевірки пасивних рухів. Також мозочок приймає участь в контролі та реалізації психічних, когнітивних та емоційних функцій. Детальніше на практичних заняттях. І так, далі ми поговоримо з вами про сенситивну атаксію – ураження задніх канатиків спинного мозку. Ми бачимо, що вона проявляється у пацієнтів, в яких є ураження провідних шляхів глибокої чутливості. Бачимо у пучки голя і пучки бурдаха. І так нам показують пацієнта. Ми бачимо, що він спокійно стоїть, але як тільки закрив очі, тобто ми припинив зоровий контроль, почалась атаксія. Попросили пацієнта пройти. Бачите, він дивиться під ноги і завдяки цьому координує завдяки здоровому мозочку. Інформацію отримує завдяки зору.
І бачите, зовсім рівно йде. Тепер попросили закрити очі, тобто припинив зоровий контроль. І дивіться, з'явилась атаксія. Тобто атаксія з'являється або різко посилюється при відсутності зорового контролю. У пацієнтів відсутнє м'язово-суглобове чуття. Бачите, перевіряють рухи пальців, і він каже, що він не знає, куди рухається палець. Відповідно, чи вниз, чи вверх. Явище сенситивна атаксія супроводжується штампувальною ходою. От ми бачимо пацієнта, він не може визначити, де спинити ногу, і тому вона ніби штампує. І бачимо ходу штампувальну, ще її називають табетично. Дякую за увагу.